секундах першого тайму. Він тут в центрі уваги на початку другого тайму. Ну і ще один швидкий перехід від гостей. І дивіться, хто у нас в бок Артема Козакевича у воротарську зону суперників. І тут перехопили легко цю передачу від Малашинська Сайонас Трукановичус. Цього голами для команди Патріса Канає. Від блоку пішов м'яч за межі майданчику. Отже, відновилася атака Моту Монпельє. І зараз Геннадій Комок не забити у господарів. І ось ми бачимо, що забиває Сергій Олександр Шевельов 6 метрів. Однак тут дочекав, що цей поєдинок закриє програму третього туру у групі «Ді». Думками групового турніру вийдуть до стикового раунду. І головними фаворитами на ці дві путівки є Мотор та Монпельє. Захар Денисов зараз вийшов на майданчик, отримав переможець Ліги Чемпіонів ще 2007 року у складі німецького Кіля. За цей суперклуб, німецький суперклуб чемпіонів проведе 8 жовтня вдома проти македонського Металурга.